Вітаю вас зараз, як завжди, на цю годину в ефірі телеканалу Ніс ТВ, програма «Об'єктив сьогодні». В студії працює Вікторія Пінчук. І спочатку коротко про головні події понеділка, 22 квітня. 85,5% проти 12%. Можна констатувати про перемогу Володимира Зеленського. ЦВК оприлюднила дані підрахунку голосів. Відтак, 60% жителів Миколаївської області, які прийшли на дільниці 21 квітня, більшість надали перевагу Володимиру Зеленському. Продовжуючи справу Вадима Серцева. Якщо б люди всієї землі дружно за посадку деревьев взяться смогли. Майже 300 юнаків та дівчат з усієї України долучилися до екологічної акції, що пройшла в парку Ліски. Молодь прибрала сміття, пофарбувала лавки та висадила дерева. Та особлива кав'ярня з особливою атмосферою. Такий новий стартап ветеранського бізнесу. В Миколаїві відкрилася перша кав'ярня для ветеранів АТО. Власники сподіваються, що такий заклад прийдеться до душі також волонтерам та переселенцям. 85,5% жителів Миколаївської області обрали своїм президентом керівника студії «Квартал 95» Володимира Зеленського. Петро Порошенко отримав трохи більше 12% підтримки. Такі дані з підрахунку голосів від Центральної виборчої комісії. Загальна явка по області склала більше 60%, це майже 900 тисяч виборців. Минувся день голосування без значних порушень. Дільниці відкрилися вчасно, підрахунок голосів обійшовся без курйозів. Спостерігачі громадянської мережі «Опора» фіксували під час другого туру схожі порушення, що й вперше. Це псування бюлетеню та його фотографування. У випадку порушення таємниці голосування викликали поліцію та просили виборця видалити зроблену фотографію. Нами було зафіксовано загалом 16 порушень виборчого законодавства в день повторного голосування. З них 10 стосувалися порушень з боку виборчої комісії, дільничних виборчих комісій, та 6 з боку виборців. Відповідно, ми можемо сказати, що ці порушення вони були розповсюджені по всій розділені по всім округам, і вони не були зафіксовані в окремому окрузі, і щоб мало свідчити про якесь організоване якусь фальсифікацію. Прийом протоколів від дільничих виборчих комісій також пройшов без ускладнень. Всі вони прийняті та опрацьовані. Деякі комісії вже на вечір готові скласти офіційний протокол щодо голосування на своєму окрузі. Загиблий водій та троє людей у лікарні. Такі сумні наслідки дорожньо-транспортної пригоди, що сталося пізно ввечері 20 квітня у Первомайському районі. На трасі Р-75 зіштовхнулися легковики «Ровер» та «Славута». Водій останній, за попередніми даними, не впевнився у безпеці маневру, виїжджаючи на дорогу заправки. В результаті аварії керманич загинув на місці, а його пасажири, 34-річна жінка та двоє дівчаток 11 та 15 років, були шпиталізовані до місцевої лікарні з травмами різного ступеню тяжкості. Недільна пожежа в одній з миколаївських багатоповерхівок ледь не призвела до трагедії. Горіла квартира на 4-му поверсі. Були задимлені сходові клітини, тож негайно довелося евакуювати 18 мешканців будинку. Про те, що горить квартира на 4-му поверсі житлового будинку, сповістили сусіди. Вони побачили щільний дим, який йшов з вікон та швидко підіймався до гори. Сигнал рятувальники отримали близько 2-ї. По прибуттю на місце встановлено, що в захаращеній майже під стелю мотлохом квартирі тліє ганчір'я. О 14:30 пожежу локалізували, о 15:46 ліквідували повністю. Площа загоряння становила 20 квадратних метрів. Попередня причина – коротке замикання електромережі. З ланками ГДЗС рятувальники провели евакуацію 18 мешканців, бо створилося велике задимлення з 1 по 9 поверх. Разом з нацгвардійцями у стресовому стані евакуювали власницю цієї квартири на свіже повітря. Відповідальні та активні. Майже 300 юнаків та дівчат з усієї України долучилися до толоки, що проходила минулими вихідними в парку Ліски. Молодь з'їхалася до Миколаєва на форум відповідального лідерства. В рамках заходу вирішили взяти участь в масштабній екологічній акції, що пройшла в парку Ліски. Дружньою командою прибрали сміття, пофарбували лавки та висадили дерева на ділянці, що марно пустувала. Ми хочемо цю ситуацію виправити, хочемо озеленити, ось, тому власне, ми садимо деревцята. А загалом це один з найкращих парків у місті, один з найдавніших, і тому обрали саме його, аби привести його до ладу. І щоб він виглядав отак от
таким чином, як виглядає зараз. Почесним гостем заходу став Вадим Сєрцев, який за останні 20 років особисто висадив понад 20 тисяч саджанців. Від того, що справа його живе і цікава молодому поколінню, 90-річний дідусь розчулився та заговорив віршами. Якщо б люди всієї землі дружно за посадку деревьев взяться смогли, вот это весело, вот это был бы гром. Давайте люди вместе запоем. Люди, люди, это наша сила. Землю от катастрофы уберечь. Вот для чего нужно сажать деревья. Взяв участь у висадці дерев і міський голова. Миколаєву вкрай бракує молодих зелених насаджень. Виправляти ситуацію, каже Олександр Сінкевич, комунальники візьмуться вже цієї осені. Спочатку запланували 1000-2000 дерев, проте подумали, що краще висадити 1000, проте більшої, кращої якості. Мається на увазі не такі маленькі саджанці, а такі великі вже підрощені дерева. За рекомендацією Вадима Серцева, який вже 21 тисячу дерев висадив в місті Миколаєві, ми вирішили зробити це восени, напередодні сезону дощів, аби природа допомогла нам. На природу покладатимуться, але й самі триматимуть руку на пульсі в департаменті житлово-комунального господарства. Останній забезпечив захід усім необхідним – від посадкового матеріалу до інвентарю та води для поливу. В подальшому турботу за молодими насадженнями візьме на себе балансоутримувач парку. Во многом в этом проблема і существує. Там організовуються ці масові висадки, всі в них приймають участь, але за счет того, що за саджанцями після не слідять, саджанці просто пропадають, і це все йде на смарку. В нашому випадку ми спеціально вибрали таку локацію, на якій цей труд точно не пропадет, тому що тут є балансодержатель з руководителем Вікторія Андрієвська, руководитель комунального підприємства парки, базується непосредственно в лісках, зі штатом людей, з озеленителями в штаті, ті люди, які будуть слідити за цими насадженнями і слідити за тим, щоб дерева жили. Анастасія Прокоф'єва, Сергій Каланжов для «Об'єктиву». Масштабний суботник у Корабельному районі провів морський спеціалізований порт «Нікатера». Більше сотні працівників прибирали узбіччя, майданчики та висаджували дерева. Таке прибирання підприємство проводить щорічно до Дня довкілля. В одну з квітневих субот кожен портовик знає, що повинен допомогти зробити місто хоч трохи чистішим. Прибирали на трьох локаціях – вулиця Івазовського, дитячому майданчику «Казка» та територія навколо «Нікатери». Аби пересвідчитися в людській недбалості, ходити далеко не довелося. Неподалік спецпорту на узбіччях назбиралося вдосталь сміття – гори пластикових пляшок, поліетиленові пакети та інше. Це результат лінощів водіїв, які проїжджають повз, та відпочивальників після пікніків в Балабанівському лісі. Сумно на це дивитися пану Костянтину, за яких 15-20 хвилин він назбирав майже мішок такого добра. Дуже багато пластика, який длительне час розлагається в природі і отравляє нашу екологію. А так як ми жителі нашого району, тому ми відповідально відносимося до уборки. Я доволі часто хожу пішком на роботу, прохожу через ліс, тому я бачу це кожен день практично. Ну, як мінімум 3 рази в тиждень точно прохожу пішочком і бачу цей грязь і бардак. Не суралися роботи керівники спецпорту. Також разом зі своїми співробітниками бралися за лопати та висаджували нові деревця. Що таке оновлення на майданчику порадує жителів, сподівається пан Анатолій. Заразом переконує, що продовжують доглядати за саджанцями надалі. Ті дерев'я, які ми висаджуємо, ми, звісно, за ними присматриваємо в течение года. А іменно з применением нашої техніки, пожарної техніки, пожарних кранов, осуществляємо полив цих деревьев. В общем, необхідні мероприятия для того, щоб дерево успішно росло. Ми вважаємо, що чим більше буде таких ініціатив, тим наш город буде красивіше, чище, уютніше і комфортніше для проживання наших ніколаївців. Прибирали територію дитячого майданчика «Казка», що побудувала «Нікатера». Спецпорт завжди піклується, аби дітлахам з батьками було зручно там відпочивати. Я вважаю, що для дітей дуже полезне місце, де можна знаходитися, де можна відпочивати з сім'єю. І для мамочек, которых у нас с каждым годом все становится больше и больше, очень хорошее место. Я считаю, что это отличная идея быть
частичкой города Николаева, тем более я живу в Корабельном районе. У захваті від такої ініціативи жителька Корабельного району пані Лариса. Багатоповерхівка, в якій мешкає жінка, якраз знаходиться у дворі, де портовики затіяли висадку та прибирання. Свого часу вона й сама брала участь у суботниках. Ахнула, як тут красиво, стільки багато людей, молодці, так все прибрали, чистенько. Просто душа радується, що так все добре. Молодці. І дерев'я, да, молодці. Тут дерев'я вже сажали в тому году, але некоторі пропали, а в цьому году обновили. Молодці, да. Співробітники Ніка Тера висадили на дитячому майданчику 50 саджанців та зібрали більше 200 мішків сміття. Портовики сподіваються, що їхня робота не буде марною і у жодної людини не підніметься рука кинути якийсь папірець чи пляшку повз урну або зламати висаджені дерева. Вікторія Пінчук, Тарослав Скоротовський для програми «Об'єктив сьогодні». В Інгульському районі відкрився черговий оновлений дитячий майданчик. Подарунок від народного депутата свого округу цього разу отримали жителі ОСББ «Троїцький комплекс». Сонячним суботнім ранком уся малеча з багатоповерхівки, що на Троїцькій 222, висипала на вулицю. Привід серйозний, необхідно випробувати нові гойдалки. Встановити дитячий майданчик жителям ОСББ допоміг народний депутат Артем Ільюк. На його рахунку вже більше 300 оновлених гральних зон для малечі по всьому місту. Установлена горка нова, установлені качелі двойні, установлена карусель, установлена пісочниця нова, завезен пісок. І далі ми плануємо облагородити нашу ту площадку, яка була, її зачистити, покрасити, щоб це було в відповідності. Ну, чтобы это было гармонично. Я очень благодарна, что нам помог в данной ситуации Илюк, это народный депутат. Мы с ним не знакомы, но я думаю, мы будем дружить. Нам помощь его просто необходима. Спасибо ему за все, что он нам сделал. И палатку поставил, и песок буквально за 2 дня, а мы ходили десятилетиями. Сам Артем Ільюк зізнається, встановлення майданчиків для дітлахів чи не найулюбленіше з його депутатських справ. Это одно из таких направлений, которое приятное в моей работе, потому что остальное бывает очень тяжело дается, защищать интересы людей, отстаивать их права, быть в оппозиции, а 5 лет я нахожусь уже в оппозиции к власти. Это иногда бывает трудно, но вот такие моменты скрашивают и заставляют двигаться вперед дальше и работать на благо города Николаева. Майданчик на Троїцькій – один з перших, що з'явився цього року за підтримки нардепа. У його приймальні, каже Артем Ільюк, десятки заявок від миколаївців, які теж бажають оновити старі гойдалки у своєму дворі. Тож у літній сезон відпусток у парламентаря, як завжди, буде багато роботи. Приємної! Лариса Євсєєва та Ігор Дорошенко для «Об'єктиву». У Первомайську завершились змагання «Міцна шкільна родина, сильна Україна», ініційовані народним депутатом України Вадимом Підберезняком. 14 команд боролися за солідні грошові призи. І нині вже відомі переможці – це гімназисти та 12-та і 16-та загальноосвітні школи. Тиждень напружених спортивних перегонів, емоцій та хвилювань. Кожний етап – нові випробування та нові переможці. Проміжні етапи проходили у 3 первомайських школах – 16, 3 та 4. Всі 14 команд, до складу яких увійшли вчителі, батьки та школярі, активно демонстрували свої спортивні навички і креативне мислення. В результаті обрано 3 найсильніші. Самі найкращі команди, вони мужні, потужні. Я завдячую всім школам, всім організаторам, всім, хто прийняв участь, тому що виклались всі на всі 100%. Я думаю, що це таке свято, яке згуртувало всіх, всі школи, згуртувало всіх, хто приймав участь і всіх, хто відвоював перемогу для своїх школ, для своїх закладів. Мотивація у команд учасниць серйозна. 50 тисяч гривень за 3-е місце, 100 тисяч за 2-е і 200 за 1-е. Тому і завдання не з простих. Креативна візитівка, краєзнавча вікторина та веселі старти. Команди викладались наповну. Підсумки підбуваються на фінальному заході у дитячо-юнацькій спортивній школі. Це, по-перше, неймовірні емоції. Для нас важливо те, що ми, в принципі, і хотіли домогтися – це об'єднати батьків, педагогів і наших дітей. І нам, мені здається, це вдалося. Конкурс відбувся красиво, драйвово. Вірю в те, що всі скажуть, що він був чесним і об'єктивним. Ми намагалися це робити.
Спортивний азарт та мужність, командний дух та єдність, шалені емоції та невтомна жага до перемоги дають свої результати. Перше місце у гімназистів, на другому – 12-та школа, на третьому – 16-та. Я хочу сказати, що місто в черговий раз підтвердило свою креативність. І на сьогодні спрацював той трикутник, який так важливий в освіті – батьки, вчителі і діти. Ми побачили командну гру, побачили досягнення наших учбових закладів. І я впевнена, під таким керівництвом, як наше управління освіти, ми ще досягнемо дуже-дуже багато гарних результатів. Змагання завершились. Позаду тривоги і хвилювання. Попереду нові проекти, адже тандем «Нардеп-освітяни» працюватиме і надалі. У новому навчальному році будуть нові старти. Ми раді, що ви побіділи, зайняли друге місце. Ніхто в нас не вірить. Це супер! Наталя Клименко, Олег Пасічник. Спеціально для «Об'єктиву». Світло та затишно. Перша в місті кав'ярня для ветеранів АТО відкрилася у Миколаєві. Серед перших відвідувачів була і наша знімальна група. Ветеран Пойнт – це насамперед місце для відпочинку душі. На цьому наголошують власники кав'ярні – ветеран АТО Олексій Губський та його дружина Марина. Родина пишається таким бізнесом, адже вклали частинку себе в облаштування залів. Самі придумували інтер'єр, дизайн, прораховували кольорову гаму. Звичайно, військова тематика тут у пріоритеті. Цей куточок – це, можливо, моя особиста така віддушина, тобто це ті речі… Небагато з тих речей, але все ж таки як крапля в морі, які мають для мене свою історію, тобто кожна з цих речей мені якось дорога, можна про кожну розповісти щось. На тепер тут працюють два кухаря та два бармена. У закладі можна замовити м'ясні страви, салати, європейську кухню, морепродукти та дещо з фастфуду. Вже зараз у нас діють знижки на каву і на деякі страви, а далі ми будемо ще вводити окремі страви, ну, не тільки для атовців, але це буде із ноткою ностальгії, тобто щось таке, що можна було скуштувати на фронті, щоб люди, в кого виникає ностальгія, чи хтось хоче відчути, що таке їжа з фронту, можуть скуштувати, щось спробувати. У кав'ярні будуть раді бачити будь-кого. Сподіваються, що дружня атмосфера закладу стане до вподоби і військовослужбовцям, і волонтерам, і переселенцям. Ми хотіли б, щоб люди тут відчули себе розслабленими. Ми працюємо саме для цього, щоб вони прийшли і знали, що тут їх місце, вони можуть тут робити що завгодно. І головне – відпочити душею. І відпочити душею, поспілкуватись, побути з друзями, побути з родиною, побути з собою. У планах розвиватися і далі. Серед ідей – влаштовувати тематичні вечори із показом фільмів. А також з'явиться тут незабаром і дитяча зона. Наталя Приходько, Ігор Невідомський для «Об'єктиву». У Миколаєві презентували книгу «Війна, якої не було» – хроніки Іловайської трагедії. І автор ветерана ТО Роман Зіненко приїхав до міста Коробелів, аби познайомити читачів зі спогадами військовослужбовців про криваві події п'ятирічної давнини. Роман Зіненко – колишній морський піхотинець, доброволець батальйону «Дніпро-1», був серед тих, хто в серпні 2014-го опинився в пеклі Іловайська. Він не тільки вижив, але й написав одну з перших книжок про війну на сході України. Книга містить спогади, реальні спогади дуже багатьох учасників подій, дуже мало відомих фактів. Це книга не художня, це книга повна хронологія, яка на сьогоднішній день не має аналогів. І ті свідчення, які залишили бійці і офіцери з більш ніж 25 підрозділів, які приймали участь в операції, вони виказали свою пам'ять, вони вшанували своїх загиблих побратимів. Хроніки Іловайської трагедії складаються з двох частин. Перша книга охоплює події з 7 по 24 серпня 2014 року. Тоді бої точилися як у самому місті Іловайськ, так і навколо нього. Другий том присвячений періоду з 25 по 31 серпня – від Дня Незалежності до відходу українських військових. Захід якраз на часі, бо фактично ми зараз перейшли рубіж п'ятиріччя ведення цієї війни, і забути або піддати забуттю всі ці події
При тому, що Іловайська трагедія, бої за Іловайськ – це найбільш кривавіша, найбільші втрати наших збройних сил і добробатів за цю війну. Окрім того, автору довелося переглянути, перевірити та хронологічно розібрати сотню публікацій, відео та фотоматеріалів, що стосуються боїв під Іловайськом. Результати окремих журналістських досліджень, а також звіт Тимчасової слідчої комісії Верховної Ради України також вміщені на сторінках цієї книжки. Переважна більшість зібраних фактів до сьогодні не була відома українському суспільству. Наталя Приходько, Ігор Невідомський для «Об'єктиву». І це були всі новини понеділка, 22 квітня. В студії працювала Вікторія Пінчук. А нашим телеглядачам я нагадую, що цікаві коментарі та свіжі новини ви можете щодня дивитися на сайті або сторінці телеканалу у Фейсбук. Будьте завжди в курсі останніх подій. На все добре, ще побачимось.